На Київщині в 15 громадах відновлять 93 приватні будинки, знищені російськими окупантами. Проєкт фінансується з обласного бюджету. Вести в експлуатацію нові оселі планують до кінця цього року. Детальніше про програму розкажемо у сюжеті. Пані Валентина стоїть біля стін нової оселі, яку зводять на згарище її будинку. 5 березня минулого року у село Дмитрівка на Київщині заїхали російські танки. Родина переховувалася у погребі. Через 5 днів до них завітали освободітелі і наказали вимітатися. Хата на той час вже була пошкоджена. Нас пустили 10 числа під обід. Сказали 5 минут вам на збори. У нас що було у погребі? У нас тільки були документи у кульочках і все, більш у нас в погребі нічого не було. Ми за ті документи, чоловік завів свою маршрутку, це робоча в його маршрутка була. Забрали цих усіх 12 чоловік, 4 сім'ї забрали ми, які тут залишилися. І наче відпустили, слава Богу, що нас відпустили. Були тільки вікна повилітали всі, і криші не було, і вже все там падало всередину. Ну, ми туди не заходили, ми бігом у машину. І... Нам не якось було не до того, ми все оставили. За кілька днів сусіди, які залишились в окупації, сказали пані Валентині, що її хата згоріла. 2 гради було тут у будинку, бо він був дерев'яний у мене, і 1 град був літня кухня і сарай. То вони ще там десь лежать у мене ще. Після деокупації області волонтери допомогли родині відновити літню кухню. А от про проєкт будівництва хати жінці розповіла сільська староста пані Тетяна і попросила надати документи для участі у безкоштовній програмі. Зараз Валентина потрапила під державну програму, де ми зараз знаходимося, і 2 будинки на стадії, ну, зараз затверджується документація, все йдуть далі на відновлення. Інші домогосподарства, які повністю зруйновані, відновили вже всі свої документи, впорядкували і подаємо, ну, далі, як то кажуть, маємо на увазі, і подаємо, думаємо, що будуть ці програми, все, і буде відновлення повністю житлового фонду по старостату. Будинок пані Валентини планують завершити вже у вересні цього року. Разом з тим наведуть лад і в дворі. Проєкт відбудови передбачає ремонт у будинку і благоустрій прибудинкової території. По проєкту передбачено повністю ремонт. На підлозі ламінат, стіни пофарбовані, там, де в санузлах, в котельні плитка керамічна, буде стелі підшиватися гіпсокартоном, повністю устаткування все, сантехнічне обладнання, по опаленню все це буде змонтовано, установлено, підключено. Загалом програма відновлення житла за кошти обласного бюджету діє вже у кількох районах області – Вишгородському, Бучанському, Фастівському та Броварському. Весь проєкт 93 будинка – це 47 будинків 70 квадратних метрів, 16 будинків 90 квадратних метрів і 30 будинків 120 квадратних метрів коштує і загалом буде коштувати 420 мільйонів гривень. Це будинок буде повністю готовий. З обладнанням, з ремонтом, з меблями і прибудинковою територією. За словами Руслана Кравченка, після деокупації області залишилось 12 тисяч зруйнованих приватних та багатоквартирних будинків. Нині майже 10 тисяч з них відновлено. Також КОВА запустило програму «Нова оселя», у рамках якої з бюджету області передбачені кошти на придбання квартир з ремонтом і меблями. Таким чином, ще понад 30 родин отримали ключі від осель. Триває ремонт багатоповерхівок. На сьогоднішній день відбуваються процеси відбудови і багатоквартирних будинків. За ініціативою, за завданням президента по програмі «Юнайтед-24» зараз відбувається відбудова 18 багатоквартирних будинків по Київській області. Цей процес стартував, ми презентували, і ми на сьогоднішній день 12 об'єктів вже запущені, вже в процесі відбудови знаходяться. Найкоротший строк ми також запустимо всі інші об'єкти і до кінця року плануємо відбудувати. Також за гроші з державного бюджету на Київщині згодом розпочнеться ремонт ще 27 багатоквартирних будинків. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.